Що робити після отримання сигналу «Увага всім»? Якщо ви почули звуки сирен, переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, що тривають протягом кількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал «Увага всім». Що треба робити, почувши такий сигнал? Увімкніть телебачення або радіо. Інформація передається офіційними каналами протягом 5 хвилин після сигналу. Уважно зосередьтесь. Прослухавши повідомлення, виконуйте інструкції. Пильнуйте. Залишайте теле- і радіоканали увімкненими. Через них може надходити подальша інформація.